Анатолій Костецький. Вірш про дорослих. Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них? Коли нічого в світі не можна їм робити. Не можна їм на дерево, хоч це й дуже просто. Аж на вершечок здертися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято. І у вікно, забивши гол, через паркан тікати. Та й серед парку по траві, босоніж без сорочки. Не можна погасати їм, отже вони дорослі. А я, як тільки нас хотів, ну я що ганяв? Аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплій листі. Сидів і позирав униз, чи іначе шпак посвистував. А потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже-дуже й мало. Ну, з'їсти подморозива дозволено дорослому. Можна скільки влізе дивитись телевізор. Ну, можна їм не спати, а цілу ніч читати. Але ж хіба то здасться така дрібниця щастя? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що.